Владислав Євтушок став бронзовим призером Міжнародної олімпіади з біології в Тегерані, де конкуренцію йому складали 270 школярів з 70 країн світу. До української команди відбір почався задовго до олімпіади. Ми між класами писали шкільну олімпіаду і відбирались на міський етап. Після школи був вже міський етап, і саме на міському етапі ми вже відбирались на область. На області вже було трішки складніше, адже з'явився вже практичний тур. І окрім теоретичних завдань, ми виконували ще й практичні. Після області був вже всеукраїнський рівень, де з'явилися учні з усіх областей. І після всеукраїнського рівня був тиждень відборів. Учителька біології Надія Петрівна Гудкова каже, її учні всі розумні. Та такого, як Влад, і ще двійко його однокласників Сергій Конончук і Юлія Царик були кращими. Я взагалі не знаю, що я буду робити без них, тому що в мене оця трійка з цього класу – це взагалі найкраще, що в мене було за всі роки. Учителька каже, вперше в історії Шепетівки школяр став призером Міжнародної олімпіади з біології. І цього ж року команда, капітаном якої був Владислав Євтушок, стала переможницею всеукраїнського турніру юних біологів, де змагалися 24 команди. Тут працювали денно і нічно, скажімо так. Діти вночі вдома, тут іноді навіть. І що ми їмо тут, це звичайно, підкріплюємо свої сили. І навіть дехто і спав іноді, прийшов зночі, тому що ночі працював, іноді і прийшлось тут десь відпочити. Ну, в общем, ми працювали, працювали. Коли стало відомо, що Владислав Євтушок пройшов відбір претендентів на Олімпіаду в Тегеран, вчителька допомогти учню не могла. Школяр готувався на базі університету Шевченка в Києві, де протягом тижня із 6 учнів залишили 4. Владислав у цьому відборі посів 2 місце. Для мене найбільшу складність склали, звичайно, практичний тур, але так склалося, що я його написав краще, ніж теоретичний. Нам потрібно було скласти якийсь експеримент, потім проаналізувати наші результати. Іноді нам доводилося, препарувати деяких тварин, потім визначати методом титрування концентрацію деяких речовин і так далі. Завдання на Міжнародній олімпіаді, каже Влад, різнилися з завданнями всеукраїнських біологічних турнірів. Якщо порівнювати завдання з тим, що ми вчимо в школі, то їх навіть складно порівнювати. Владислав склав ЗНО з такими результатами – 191 бал мова, 197 балів хімія, 198 біологія. Такого науковця в мене ще не було. Він це знає, я йому про це говорю, що в тебе потужні можливості для науки. Але він вибрав, що вибрав. Для вступу Владислав обрав Полтавську медичну стоматологічну академію. Я більше думав про своє майбутнє життя, ніж про те, чим буде цікаво займатися. Науковцем тут бути надзвичайно складно. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.